На Миколаївщині запустять пілотний онлайн-сервіс для агровиробників. Міськвиконком затвердив місця продажу ялинок. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Миколаївщина стала однією з пілотних областей, де впровадять новий онлайн-сервіс для агровиробників. Для впровадження пілотного проєкту нами було обрано три ОТГ. Це найбільші ОТГ, це Снігурівська ОТГ, Баштанська ОТГ та Новобузька ОТГ. Наші фахівці пройшли навчання з фахівцями Мирового банку. І десь з 15 січня ми розпочинаємо роботу реєстру. Для пілотного проєкту було обрано Київську, Черкаську, Одеську, Львівську, Волинську та Миколаївську області. Після аналізу роботи та усунення усіх недоліків сервіс буде поширений на всю територію України. Миколаївський виконком у телефонному режимі затвердив місця продажу ялинок. Придбати новорічні дерева можна на 123 точках. Про це повідомив Олександр Круляк, заступник директора Департаменту економічного розвитку. Враховуючи важливість цього питання для міста, для того, щоб була організована святкова торгівля, для того, щоб було забезпечено порядок на місцях святкової торгівлі, проведено позачергове засідання виконкому і прийнято рішення більшості голосів про затвердження місця торгівлі на святковими ялинками та новорічними прикрасами на території міста. На сьогодні затверджено 123 адреси, 123 місця. Але є на адресі, може бути, і два місця, тому підприємців буде більше. Нагадаємо, 13 грудня під час засідання виконком Миколаївської міської ради не затвердив місця продажу новорічних ялинок та святкової атрибутики. Не вистачило голосів для прийняття рішення. На виконкомі були присутні 12 членів із 22. Рятувальники ліквідували умовну пожежу на території Миколаївського науково-дослідного експертного криміналістичного центру. За легендою, пожежа виникла в одному із кабінетів на другому поверсі будівлі центру. Робітників евакуювали. За викликом прибув караул 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники встановили автоцистерну на пожежний гідрант та провели оперативне розгортання. Один з робітників криміналістичного центру залишився на поверсі. Пожежні його евакуювали. За тактичним задумом пожежа у нас виникла на другому поверсі. З будівлі було керівництвом закладу евакуйовано 180 осіб. Одну особу вони не змогли дорахуватися і вже пожежно-рятувальним підрозділом за допомогою рятувальних засобів дану особу було врятовано та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Всього було залучено 2 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. На завершення представники Державної служби з надзвичайних ситуацій акцентували увагу на алгоритмі дій у разі пожежі на об'єкті з масовим перебуванням людей. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Графіка, пейзажі, скульптури з дерева та портрети. У музеї імені Василя Верещагіна відкрили виставку «Пам'ять письменника та журналіста Михайла Терновського. Костичі-2019». Костичі – село в Баштанському районі Миколаївської області. Там і досі знаходиться дача Михайла Терновського, куди він запрошував художників та влаштовував пленери. На виставці представлені 87 робіт. Більшість із них написані саме на дачі. Бував у гостях і художник Вадим Пустильник. Ми проводили оці пленери, малювали міські пейзажі, архітектуру, як у романа, зарисовки отакі. І
Це нас теж вдохновляло. Це наше рідне місце. Ну, що може художник ще сказати? На виставці представлені дві скульптури з дерева та три картини майстра Сергія Пантелейчука. Підтримати батька прийшов 32-річний Тарас. Мені подобається батькова скульптура. Малюнки, в мене до них є питання, тому так. Малюнки мені також подобаються. Не всі, звісно, але є деякі добрі. Серед інших робіт, які сподобалися Тарасу, картини Дмитра Молдованова. Побачив от Молдованова. До того я знав Молдованова як примітивіста та більш такого лубочного постмодерніста. А це такі зовсім інші роботи. Вони також примітивні, але вже десь на фовісті більше схожі. От сьогодні я свій голос віддаю Молдованову. А це портрет самого Михайла Терновського. Написав його Микола Розін. На виставці художник відсутній. Назва роботи «Я з вами, друзі». Участь у виставці взяли 10 художників. Подивитися роботи прийшла 16-річна Софія Суворова. Її бабуся товаришує з дружиною Михайла Терновського Ларисою Терновською. Дівчинка пригадує, як була у Терновських в гостях. Там вперше побачила картину з коровами, яка представлена на виставці. Я там сиділа, і у неї були біля стінки ці картини. Ще не було виставок і так далі. І ось це я запам'ятала цих корів, і ось вони тут, і тому вони мені більше всього сподобалися. Виставка триватиме до 12 січня 2020 року. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь від мого колеги Володимира Степанова о 17-й годині. Я бажаю вам вдалого дня. До зустрічі в ефірі.